Західні дослідники провели аналіз різних оцінок інтенсивності артилерійського вогню і дійшли висновку, що вже в цьому кварталі українська артилерія зможе перевершити російську. І що нам робити? Дослідники виходять із оцінок, що росіяни розпочали повномасштабну війну, маючи на складах 20 мільйонів снарядів, а їхнє поточне виробництво складає до 1,5 мільйона на рік з метою вийти на 2 мільйони. Проте більшість снарядів, що були в запасах, уже витрачено. І навіть з виходом виробництва на рівень 2 мільйонів, достатню щільність вогню окупантам уже не забезпечити. Очікується, що до кінця поточного року окупанти будуть вистрілювати лише 7 тисяч снарядів на день, що у 9 разів менше, ніж на початку їхнього вторгнення. Також наголошується, що снаряди різних калібрів використовуються нерівномірно, тому для одних є досі певні запаси, а для інших – найгостріший дефіцит. Ці макети різних видів зброї, це як від артилерії, починаючи, це гаубиці Д-20, Д-30, М-777, макети, яких ми виготовляємо. Також це радіолокаційні станції різного типу, як зарубіжного зразка, так і наші вітчизняні. Ще у нас було декілька макетів, які ми зробили на базі старих автівок. Це були «Хаймарси» і також різного типу, скажімо так, техніку виготовляємо теж. Наскільки вона відповідає оригіналу, я можу сказати, якщо вони знищуються, ці макети, а вони знищуються, то вони відповідають оригіналу, і ворог витрачає дуже коштовні боєприпаси для того, щоб їх знищити. Один приклад, це було десь 2 тижні тому на одному з напрямків, стояв наш макет РЛС, і в неї влучила ракета Х-35. Вона коштує десь біля мільйона доларів. А на цей макет ми витратили десь 5 чи 6 тисяч доларів. Тому це дуже ефективно. Це вводить в оману ворога як з певних, наприклад, тактичних дій, які планують наші військові, так і змушує його використовувати дуже коштовні боєприпаси для знищення таких, відносно дешевих споруд. Так, ми продовжимо далі про це все говорити, але щоб наші глядачі краще уявляли, як воно все працює, розробляється і так далі, пропонуємо подивитися зараз сюжет. Допомога захисникам України. Група Медінвест Ріната Ахметова з перших днів війни почала налаштовувати частину виробництва на виготовлення продуктів, потрібних армії. Медінвест – один із провідних виробників сталі, утім броньовану сталь тут ніколи не виготовляли, не було в цьому потреби. Але на підприємствах працюють досвідчені інженери, які взялися за це завдання. З початком повномасштабного вторгнення бронесталь стала вкрай необхідна. Першим продуктом Медінвесту стали бронежилети. Адже на початку війни це був великий дефіцит. Відтоді виготовили та закупили уже понад 150 тисяч бронежилетів для захисників. Також з кінця лютого минулого року почали робити протитанкові їжаки та іншу фортифікацію. З першого дня з'явилися різні типи сталевого обладнання, які ми пропонували ЗСУ. Зрозуміло, що спочатку це були те, що потрібно було, це бронежилети, це сталеві їжаки, які бачили всі, і фактично там кожен другий або третій сталевий їжак в Україні був з Медінвесту. Одна з найважливіших розробок – сталеві криївки, капсули з хвилястої сталі, які слугують укриттям окопів і сховищем для кількості до 10 бійців. Найголовніше, що вони швидко збираються у польових умовах і так же легко перевозяться на іншу позицію. Наразі понад 200 таких криївок слугують військовим на передовій. Але справжньою інформаційною бомбою стали останні розробки Медінвесту – макети військової техніки. Їх неможливо відрізнити від справжньої, утім, ці з дерева, пінопласту та інших підручних матеріалів. Так можна зробити артилерійську систему, станції РЕБ та взагалі майже будь-яку техніку, щоб на неї ворог витрачав свої дорогоцінні ракети. Так українці зберігають і справжню техніку, і, що ще важливіше, бійців на фронті. Те, що з останнього бачили багато, це макети, муляжі військової техніки, які сьогодні виконують таку і тактичну роль, і, можна сказати, економічну. Ловці ланцетів – це ще один з унікальних винаходів. Укриття для техніки, яке не пропускає ворожі БПЛА.
І знамениті ланцети, і дрони камікадзе. Кожен ловець ланцетів – це сталевий каркас із сіткою-рабицею з камуфляжними елементами. Ним можна накрити будь-яку техніку, а після відлову дрона ворога конструкцію легко відновити. Було декілька в нас етапів конструювання цих укриттів. Як стаціонарні, так і ті, котрі можуть там переміщатися разом з технікою. Ну, саме важливе – це міцність тієї сітки, котра встановлюється і натягується над нашою технікою. І ось ця захисна сітка, вона дає змогу ланцету, коли він торкається цієї сітки, використати той заряд, котрий в нього є, і відстань, котра є від сітки до самої техніки, вона дозволяє використати той заряд, і він просто не надає ніякого ураження нашій техніці. Кожна з цих розробок створювалась завдяки постійному зв'язку з військовими, які дають поради, і зворотній зв'язок виробникам. Вся допомога, яку виготовляє «Метінвест», передають у рамках ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова, тобто абсолютно безкоштовно. Ось, поглянули ми сюжет, і тепер буде трохи легше спілкуватися, так тому що глядачі будуть розуміти, як це все виглядає, як, в принципі, воно працює на фронті, як допомагає нашим захисникам. Тож, продовжимо нашу розмову. Дуже цікава річ, про яку також згадали у сюжеті, це ці так звані ловці ланцетів. Ми розуміємо, що в цій війні безпілотники використовуються дуже активно. Росія активно застосовує, в тому числі, і ударні безпілотні літальні апарати, так звані дрони-камікадзе. А ідея з цими ловцями ланцетів виглядає доволі просто з одного боку, але з іншого ефективно, тому що, знову ж таки, відносно дешево, як я розумію, але бачимо, що це рятує життя наших бійців і техніки, яка також, на жаль, виходить із ладу через такі удари Російської Федерації по наших об'єктах, по наших позиціях. Що стосується ланцетів, то це теж спільна наша розробка з військовими. Вони до нас звернулися з вже певними кресленнями та проектами, як це можна зробити на базі зразків, які мають наші західні партнери. В них також застосовуються ці укриття для техніки, але вони трошки спрощеної конструкції. І перші зразки вони, наприклад, захищали від одного влучання ланцету. Але росіяни там дуже швидко вчаться, дуже там підлаштовуються під ті засоби захисту, які ми виробляємо, та хлопці на передовій виробляємо. І коли ми вже спілкувалися з ними безпосередньо на позиціях, ми узнали те, що, наприклад, зараз росіяни ланцетами працюють парами. Тобто перший прожигає дірку в цьому захисті, а другий в цю дірку заходить і наносить ураження техніці. Тому ми теж постійно вдосконалюємо ці розробки, робимо декілька шарів цієї сітки, тому що щоб могли затримати і один, і два, і три ланцети. І дуже важливо це те, що ми маємо зустрічний рух з військовими, вони використовують наші вироби, наприклад, як ці ловці ланцетів, і постійно дають рекомендації, як їх вдосконалити. І це дають хлопці, які працюють безпосередньо на техніці, тому у нас є прямий зв'язок, і ми дуже швидко підлаштовуємося під зміни тактики росіян та під зміни, як вони наносять ураження нашій техніці. Тому так, це дуже важливо. Слухайте, а ми так відкрито про це в ефірі говоримо. І от я щойно дивилася сюжети, там були нарізки із сюжету CNN, тобто не лише українські ЗМІ, а й світові ЗМІ про це говорять. Чи немає тут певної небезпеки, що ми так розкриваємо всі карти і кажемо, що в нас є так поруч зі справжньою зброєю, є ще й макети? Чи не граємо ми, не допомагаємо ми цим ворогу, розсекречуючи певні моменти? По-перше, наші макети, вони мають дуже високу ступінь відповідності до реальних зразків. І те, що, як ми дивилися відео з безпілотників, як вони виглядають, наші макети, на землі, якщо можна так сказати, то вони не відрізняються від реальних зразків. Тому ворогу дуже важко відрізнити, де справжня зброя, а де знаходиться той чи інший макет. Це перше. Друге, ми не розповідаємо, на які напрямки ми їх віддаємо та в які військові частини. Тобто ворог не знає, де саме ці макети можуть масово з'явитися і де вони будуть використовуватися. І третє, ми дуже
скрупульозно відносимося до безпеки наших спортсменів, тому все виробництво тих речей, які були перелічені в сюжеті, воно знаходиться подалі від основних виробничих майданчиків, і люди там працюють, ну, скажімо так, ті, яким можна довіряти, і вони не розголошують те, що вони виробляють і для чого вони виробляють.